До редакції телеканалу «С+» звернулися батьки, діти яких відвідують міські дитячі садки. Їх здивував той факт, що вихователі закладів змушують батьків забрати своїх дітей на кілька годин раніше, ніж зазвичай. Що доставляє дорослим масу незручностей. Адже багато хто з батьків працюють до 18-ї години. Чи законна вимога вихователів? За словами начальника Слов'янського міського відділу освіти, якому і підпорядковуються дитячі садки, все законно. На період літніх відпусток у дошкільних закладах працюють лише чергові групи у скороченому графіку. Пов'язане це насамперед зі скороченням кількості дітей, які відвідують садки. Це все согласовано, це зв'язано з малим кількістю дітей, ну і в кінці кінців з економією фонду оплати труда, що теж немаловажно. Поскольку нет смысла работать трем группам, которые посещают по два человека, пусть это будет дежурная группа, где будет 6 деток. Скорочений графік роботи дитячих садків триватиме до кінця літа. Втім, черговий вихователь повинен залишатися на робочому місці до тих пір, доки не заберуть останню дитину. Но в любом случае учитывается мнение родителей. Если большинство родителей, допустим, работают там до 5, до 6 часов вечера, они могут обратиться к заведующей детского сада, к исполняющей обязанности, потому что многие заведующие в отпуску. В конце концов, в отдел образования ко мне, и мы пересмотрим график работы, пойдем навстречу людям.